Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі! Ви слухаєте UA Українське радіо Миколаїв на частоті 92 FM. Дякую вам за те, що ви залишаєтеся на хвилі Українське радіо Миколаїв. Так розпочинається робочий день Тетяни Бакоцької, журналістки, ведучої радіопередач, авторки сюжетів на радіо та телебаченні. Вона переможниця низки міжнародних конкурсів та фестивалів. Дівчина створює програми на суспільно-політичну тематику. Вважаю, головне завдання журналістів – створювати якісний медіапродукт. Тому що журналістів ще називають воїнами інформаційної війни. І в залежності від того, наскільки ми правильно, відповідно до стандартів структуруємо, подаємо інформацію, від цього залежить те, як люди її сприйматимуть. 27 серпня оголосили імена переможців всеукраїнського конкурсу на кращу журналістську роботу про співпрацю України з НАТО. Серед лауреатів і Тетяна Бакоцька. Два її радіоефіри у номінації «Кращий аудіотвір» судді оцінили другим та третім місцем. Коли оголосили результати цього конкурсу, стало відомо, що я була єдина журналістка з Миколаєва, чиї роботи здобули нагороди на цьому конкурсі. Для мене це поштовх до того, аби робити нові матеріали на євроатлантичну тематику. 3,9 балів із 5 та друге місце отримав ефір Тетяни Бакоцької, що транслювався у програмі «Радіо День». Аби наздогнати переможців, журналістів громадського радіо, наші ведучі не вистачило 0,2 бала. Ініціатор всеукраїнського конкурсу – віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. По-перше, в цьому конкурсі як автори взяли участь не тільки журналісти, там, а це були і цивільні люди, і військові, і медійники, і волонтери, і чоловіки, і жінки, і старші люди, і досвідченіші, і молодь. Тому це означає, що нам вдається захоплювати вже велику, більшу кількість людей цією темою. По-друге, тішуся тим, що в нас роботи були представлені з величезної кількості куточків України, і це означає, що ця тема, вона є і цікавою, і важливою по всій Україні. Тетяна Бакоцька готується до наступних конкурсів, вже працює над створенням блоку ефірів екологічного та освітнього спрямування. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.